Школа без батьківських зборів, замість ручки олівець у початкових класах, скасування червоних ручок для вчителів. І це далеко не всі нововведення для освітян у 2017-му. Понад 100 шкіл-учасників по всій Україні, в Закарпатті їх 4. І ось одна із шкіл, де навчається за такою експериментальною новою системою. Тож дізнаємося, що таке нова українська школа прямо зараз. Ужгородська загальноосвітня школа номер 8 – одна із найбільших у обласному центрі. Початкових класів тут аж 5. Ось учні одного із них – у дітей урок трудового навчання. Він каже, краще там, де урок можна. Це звичайний клас, який вчиться за звичайною для усіх старою системою. А ось перший А – навчається за пілотною програмою. Це учні-першачки експериментального класу. Вони вчаться по-новому. Перша відмінність, яка одразу кидається в очі – парти розкладені незвично у ряд, а групами. Валентина Миколаївна – вчителька. Пройшла відповідне навчання. Атестацію, розповідає, щодня учні діляться на різні групи. Для цього навіть є особлива система. Дитина із чарівного мішечка дістає картинку. Наприклад, ось з таким дзвіночком. Вона знаходить той столик, за яким сидять дітки з такими дзвіночками. Інший займає місце із патріотичним дзвіночком. Таким чином, кожного дня для соціалізації дитини учень потрапляє в нове оточення. І кожного дня має змогу в групі попрацювати з іншими дітками. Вчителька із досвідом каже, з допомогою такої ігрової розсадки діти з радістю йдуть до школи і вже за 5 днів встигли навіть подружитися. Не мають перепон для того, аби прийти в клас, не мають поганого настрою, біжать із задоволенням. Ти приходиш в школу з задоволенням? Так. Та, власне, це не єдина зміна. Уроки в класі проходять незвично. Навчання спрямоване на ігрову діяльність та практичне виконання завдань. Ось, до прикладу, у день візиту в школу журналістів М-студіо діти вивчали правила дорожнього руху. Вони не тільки слухають інформацію від вчителя, а й самі розповідають, що знають по темі. Згодом учні відобразили дорожні знаки на папері з допомогою пластиліну, аби в подальшому краще їх впізнавати. Далі ж на дітей чекала практична частина. Дивитися наліво. Доходимо до середини дороги. Дійти до середини дороги, подивитися направо і продовжити рух. Навчання у таких класах тематичне. Так цього тижня уроки проходять під назвою «Я школяр». Валентина Миколаївна переконує, такий метод навчання потрібен насамперед для соціалізації учнів. Однак є і свої незначні недоліки. Звичайно, в класі набагато шумніше, звичайно, в класі менше порядку. Але я впевнена, що групове навчання, коли дитина може скоріше пізнати свого учня, поділитися своєю думкою, почути враження свого товариша і знайти потім достовірну інформацію сама, буде піднімати самооцінку учня. Він буде на уроці відчувати себе повноправним учасником навчального процесу. Самі ж учні експериментального класу розповідають, до школи йдуть із задоволенням. Я встиг вивчити букви, малювати, познайомитися з друзями. Я дуже добре займаюся англійською. На англійській як звати? What's your name? My name is Nina. Ця книжечка називається «Паспорт». Паспорт першокласника. Варто сподіватися, що таке нововведення таки справді дозволить краще опанувати науку. Що стосується забезпечення експериментальних класів, то наразі потрібні інтерактивні надбання тільки в дорозі. У школі кажуть, обладнанням їх мають забезпечити уже наступного тижня. Та чи забезпечені учні інших класів, до прикладу, підручниками? У 8-й школі запевняють, що так. 95% забезпечені підручниками, 5% – це учні 5-х класів, які в нас було раніше 4 класи, зараз 5, і це у нас виходить цей відсоток незабезпеченості. Однак нова українська школа не єдине нововведення. Цього року навчальним закладам дали більше волі. Структуру навчального року визначають самі школи. Вирішуватимуть, коли йти на канікули, за якими підручниками вчитися та як поділити свій навчальний сезон, так само навчальні заклади. А вчителі матимуть змогу підвищити ставку. Саме в цьому документі якраз і передбачена сертифікація вчителів. Що це означає? Вчитель за власним бажанням може пройти сертифікацію. І якщо він її пройде, то це надасть йому можливість
збільшити його заробітну плату на 20%. Передбачено і вільний вибір учителям курсів підвищення кваліфікації. Тобто всякі атестації передують курси підвищення кваліфікації. Довгий час говорили і про повну реформу галузі. Цього тижня депутати проголосували за. Верховна Рада 5 вересня ухвалила проект закону про освіту, який передбачає реформування і в подальшому. Які ж зміни чекають у навчальному році? Школа буде трирівнева. Початкова – 4 роки, вводиться з 2018-го. Базова середня освіта – 5 років, вводиться з 2022 року. Профільна середня освіта – 3 роки. Ліцеї та заклади професійної середньої освіти вводиться з 2027-го. Чекає учнів і навчання у 12 років, що батьків тішить не надто. То багато для дітей вчитися 12 років. Чекає на школи і проведення зовнішнього незалежного оцінювання знань випускників і після завершення базової середньої освіти. Безкоштовне підвезення до місць навчання і додому дітей, які проживають у сільській місцевості, забезпечення гуртожитками учнів загальноосвітніх навчальних закладів, які вчаться не за місцем проживання. Щоб виділяли більше коштів на розвиток дітей і на покращення умов. А то в туалетах заходиш, навіть нема елементарного. Вчителям підняти зарплату однозначно, ну так як в школі дуже тяжко, от, наприклад, і педагогам, і всім, і по комунальним, ви самі знаєте, треба на це теж увагу звернути, тому що батькам і тим бабусям, які на 1400 пенсій, я проробила 15 років, школа не тянеть, просто не тянеть, якщо лишити, бо я робила в профтехосвіті, я знаю, як фінансують це питання, так що треба звернути на це увагу. Якщо вірити законотворцям, то реформування галузі передбачає і прозорість використання коштів. В проєкті закону передбачено, що кожен навчальний заклад муситиме оприлюднювати інформацію про надходження усіх коштів, а також їхнє освоєння. Після впровадження того, що пропонує закон, батьки бачитимуть, скільки та на що витрачає кошти держава, а також зможуть контролювати використання своїх благодійних внесків. Наразі перші кроки до реформування та створення нової української школи зроблені. Справа за часом.